У спартакіаді з футболу випробовували свої сили 16 шкільних збірних. У відбірковому етапі команди були поділені на три групи. Шість кращих з них отримали путівку у фінальну частину змагань. Перші матчі відбулися напередодні на стадіоні «Юність». Кожна команда привела своїх болельщиків. Вони підтримують ребят. Ребята стараються. І потрібно відмітити, що команди, які найбільш підготовлені, і видно, техніка їх гораздо краще, ніж по прошлому году. Ну і потрібно сказати, що в мастерстві десь виросли. Переможець минулорічної спартакіади, збірна команда загальноосвітньої школи номер 9 знову серед фаворитів змагань. Саме тому їх мета – не знизити планку та захистити титул найсильнішої шкільної команди. Ребята все приложили всі усилия, не пали духом і вийшли вони з так довгожданими трьома очками. Постепенно, через каждую игру, мы ставим нашу главную цель – выигрывать в каждом матче и показывать красивый атакующий футбол. Футбол – гра непередбачувана. Тому, незважаючи на те, що у будь-яких змаганнях є фаворити та аутсайдери, шанси мають усі. Хлопці самовіддано боролися заради того, щоб завоювати такі важливі очки. Відтак, футбольні дуелі видалися доволі напруженими, адже усім командам хотілося відчути смак перемоги. Настрой у нас 100% на победу. Мы настроены очень сильно. Мы готовились, целый месяц готовились очень тщательно. Ожидаем напористой игры, сильной борьбы силовой. Но надеемся выиграть. Ну, считаю, что мы равны со всеми командами, потому что мы тренируемся ежедневно. Мы стараемся выступить хорошо и настроение нормальное. Футбол для нас очень важен, потому что мы должны показать мастерство нашей школы и показать всю мощь нашей команды. И у нас очень сильные соперники, которые не дают нам играть более раскрепощенно. И мы пытаемся организовать правильные атаки, чтобы забить в решающий гол. За результатами учорашніх ігор лідирує команда загальноосвітньої школи номер 35 – 7 очками у арсеналі. На одне очко менше мають футболісти загальноосвітньої школи номер 9. І на третьому місці – спортсмени навчально-виховного комплексу. Як тільки припиняться дощі, футболісти продовжать змагання за звання кращої шкільної команди.